Як відомо, перший звукозаписуючий пристрій створив Томас Альва Едісон в 1878 році і назвав його фонографом. Цей революційний наточний апарат став дивом техніки і записував та відтворював голос і музику на циліндричні воскові валики. Все було чудово, але він мав одну суттєву ваду. Воскові валики були непридатними для масового копіювання і виробництва. Записувалися в одиничному екземплярі, то щоб виготовити хоча б невеличку партію валиків з 10 штук, записом симфонічного оркестру було необхідно одночасно робити запис на 10 фонографах. Але в 1897-1900 роках цю проблему успішно вирішив німецький винахідник Еміль Берлінер, запатентувавши грамофон, якому фонограф повністю програв конкурентну боротьбу вже до 1910 року. А компанія Gramophone Company стала лідируючою компанією з виробництва грамофонів і грамплатівок у світі аж до кінця 20-х років. Тут потрібно зауважити, що грамофон мав ще одну суттєву відмінність від фонографа – це спосіб модуляції канавки звукозапису. На відміну від фонографа з його глибинною модуляцією, у грамофонів Берлінера використовувалась поперечна модуляція, при якій платівка під вагою головки тонарму зношувалась значно менше, тому що вага головки через голку опиралась на плоске днище канавки, а не пошкоджувала бокові канавки і значно менше пошкоджувала запис. А як відреагував Едісон на значне зниження попиту на свої фонографи після 1910 року? Таємно від конкурентів він розробив свою альтернативу грамофону. Так, зовні він мало чим відрізнявся, але слідуючи своїм переконанням і щоб уникнути патентних платежів конкурентам, він створив свою альтернативну грамплатівку. Зараз дуже маловідомий нам діамантовий диск Едісона. Незважаючи на такий же діаметр, як і стандартна щелачна грамплатівка Берлінера 25 см, грамплатівка Едісона була майже в 3 рази товщою до 6 мм і виготовлялася з деревоцельульозної маси з пропиткою смолами. На цю основу наносили фенольно-смоляний лак, на який пресувалися записи з матриці. Але самою альтернативною відмінністю був тип модуляції. Так, ви вже, мабуть, здогадались, з глибинною модуляцією, точно так же, як у фонографа. Це робило звук значно природнішим, ніж у грамофона Берлінера, чим дуже хизувався Едісон, але довговічність платівки була значно меншою. Щоб підкреслити високу якість звучання своїх дисків, Едісон навіть проводив публічні порівняльні сліпі тести серед експертів. І коли незалежні експерти визнали більш натуральне звучання діамант дисків, ніж у грамплатівок Берлінера, то на кожній грамплатівці його компанії появився рекламний слоган «Recreation», тобто реалістичне відтворення. Для збільшення довговічності грамплатівок довелося зменшити навантаження голки на диск і розробити головку плаваючої конструкції. А щоб значно меншої товщини і більш гостра металева голка швидко не затуплювалась, то її довелося зробити з алмазним напиленням. І це, увага, в 1912 році. Незважаючи на використання дешевих матеріалів для дисків Едісона, собівартість їхнього виробництва виявилась вищою через значно більшу кількість технологічних процесів при їхньому тиражуванні. А механізм грамофону Едісона виявився значно складнішим, прецизійнішим і, як наслідок, дорожчим у виробництві. Всі ці чинники змусили Едісона продавати свої грамплатівки і грамофони на 20-30% дорожче за аналогічні вироби своїх конкурентів. А чистий дохід був значно меншим. До того ж, Едісона сильно критикували за бідний репертуар виконавців і стилів музики, які пропонувала меломанам його компанія. Попри всі ці недоліки, система грамзапису Едісона зуміла завоювати до четвертини ринку Північної Америки на піку розвитку цієї технології і кількості продаж у 1918-21 роках. Але вже через декілька років обсяги проданих дисків знову різко впали, спочатку після стрімкого розвитку радіомовлення в США,
а з 1927 року після появи грамплатівок, записаних електронним методом, що звело на нівець перевагу діамантових дисків у якості звуку. І у 1929 році, за декілька днів до обвалу фондової біржі, компанія припинила своє існування. Тут необхідно сказати декілька слів про ще одну систему грамзапису, яка існувала з 1906 по 1932 роки, французьку систему фірми братів Пате, в якій також застосовувалася глибинна, а не поперечна модуляція. І на грамофонах цієї системи, хоч і з деякими засторогами, але також існувала можливість відтворювати діамантові диски Едісона. У Канаді і США декілька фірм виготовляли універсальні грамофони, які дозволяли відтворювати всі три існуючі на початок 20-х років типи грамплатівок, і Brunswick 200 є саме однією з таких моделей. Правда, досягнуто це було деякими компромісами по якості звучання і навантаження голки на доріжку грамплатівки, але при умові використання фірмової голки Едісона з алмазним напиленням було цілком прийнятним. Отже, слухаємо і тестуємо один з моїх діамантових дисків 1918 року на універсальному грамофоні Brunswick 200 1920 року.
Якщо відео сподобалось, з вас лайк, коментар, підписка. Дякую за увагу. До зустрічі, до наступного тижня.